тільки стісте. Зазвичай вони з сиром всередині, дуже смачні. Дякую. Таке тісто просочене з сиром. Тому смак особливий. Смачно. Ще одна страва у скарбничку моїх колумбійських кулінарних вражень. Хай завжди буде під рукою на випадок дискомфорту у трубку. Ми з вами вже чули жахливі подробиці про те, що тут є катівні і тіла розчленовують. Одна з версій, що їх розчленовують для того, щоб не можна було впізнати, не могли знайти родичі, щоб людина просто зникла. Але є ще одна версія. Вважається, якщо над тілом покійного провести спеціальний ритуал за допомогою обрядів вуду, то можна наче прив'язати душу покійного до вбивці. І тоді вбивця, як вірить багато людей у цих місцях, теж помре. Або його життя перетвориться на пекло. Цього дуже бояться, тому стараються позбутися тіла, щоб над тілом не провели ритуал. Щоб виключити можливість проведення такого ритуалу, вбивці розчленовують тіла своїх жертв. Щоб дізнатися, чи це все правда, ми приїхали в ще один дуже небезпечний район. Тут працює чаклунка. Вудуїзм – це давні ритуали африканських племен, які практикувалися задовго до приходу білої людини на цей континент. Чаклуни вуду начебто здатні спілкуватися з духами і діставати від них силу в обмін на жертвопринесення. Згідно з легендами, деякі з них можуть за допомогою навіть невеличкої частинки людського тіла, наприклад, волосини чи нігтя, завдати його хазяїну сильного болю через багатьом лікову ляльку, підпорядкувати собі волю людини, зробивши її слухняним зомбі або просто вбити. Чаклунка, до якої ми вирушаємо, використовує у своїй поглядах кілька амулетні фігурки. Вона проводить ритуали над тілами мертвих людей. Поганий запах. Дуже було. Стільки дрантя. Венус Діас. Мене звати Діма. Я журналіст. Можна до вас? Дякую. Я ще не закінчила рекламу для цього хлопця. Hello. Буде працювати дуже безпечно. Важливо розуміти, що вуду – це не завжди темна магія. В основі цієї віри передусім поклоніння природі і предкам. Чаклун сам вирішує, що попросити в лоа. Так вони називають невидимих духів – помсти для ворога чи захисту для друга. Цей ритуал допоможе тобі здолати труднощі на твоєму шляху. Чаклунка в прямому значенні обкурює хлопця димом одразу кількох сутан. Тобто щойно було куріння навпаки, вона розвернула сигару, взяла гарячим до себе і видувала дим. Ми бачимо, що в неї сучасний смартфон і надходять дзвінки. Тобто це популярна процедура. У правій руці у мене сигара, яка символізує складнощі на шляху. А в лівій дві сигари, які навпаки очищають дорогу. Зараз я викурюю сигару труднощів, щоб вони відійшли разом з димом. Тепер треба цим посипати потім, щоб шлях був гладким. Даруйте, а це що за білий порошок у вас? Це називається ямоворос. Тут спеціальні хімікати, які допомагають очистити язик. А ця рідина відкриває нові далі дороги. Підстав долоні. Тобі треба натертися цією настоянкою. Вона захистить тебе. А цю настоянку всередину. Усе, тепер ти готовий. Ми далеко їдете? Так, це далека подорож на човні по морю. Як я розумію, про подробиці вашої подорожі питати не варто. У наших краях зараз складна ситуація, тому це може бути небезпечно. Після ритуалу я почуваюся спокійніше. У чаклунки знову дзвінок? Так, завтра буде трохи часу. Якщо ви здогадались, я натякав хлопцю, що краще не питати, яка подорож, тому що я думав, що це саме та подорож, про яку ми всі подумали, тобто перевезення вантажів. Приходьте ввечері. Друзі, ви це все бачите в режимі реального часу. Ми зайшли, хлопець уже сидів. І це вже другий дзвінок. Можливо, за ті 7-8 хвилин, що ми тут перебуваємо. І це клієнти. Я зараз закінчу обряд і потім закопаю попіл у хімбалі.
Тобто ти є відправили ще поводив друге? Так, моя робота ще не завершена. А ви знаєте цього хлопця? Я просто звернув увагу, ви не взяли з нього гроші. Так, я знаю його сім'ю. Вони перераховують мені гроші, тоді відповідати. Банківським переказом, так? Так, через застосунок. Отак, друзі, сучасний Джек Лун користується мобільним застосунком, банківськими переказами, і за ритуали в такому місці можна розрахуватись без готівки. Ми попитали людей, нам підказали, де ви живете, і сказали, що ви практикуєте найрізноманітніші ритуали. Так, але темне буду, я застосовую рідко. Ще дуже складні ритуали. Темне буду – це чари, які завдають шкоди іншій людині. У таких обрядах часто використовують спеціальні ляльки. Але ця шаклунка – одна з небагатьох, хто практикує ритуали безпосередньо над тілами вбитих. Я беруся за це тільки на прохання найближчих родичів жертви. Насправді це небезпечно навіть для самого шаклуна, тому що родичі вбивці можуть спробувати знайти мене і помститися за цей ритуал. Але коли вбивають мого близького знайомого, друга або родича, я, звісно ж, берусь за цю роботу. Ви так кажете? Як проводяться ці ритуали з тілами? Ви кажете, ви робили це власноруч? Це звучить страшно. Що ви робите? Після вбивства до покійника треба... Thank you for the follow, hello. Узяти нове дерево, бо обов'язково до цього ніхто не дивився. Треба показати покійнику його відображення і поставити дзеркало йому за голову. Потім чорними нитками перев'язати великі пальці рук і ніг. Одяг, у якому його вбили, зняти і покласти поряд. Далі написати на пергаменті усі причетні до мого вбивства та ісенсерсування. І покласти під покійник. Несподівано нашу розмову перериває Гів Карлос. Схоже, нами зацікавились люди, з якими тут краще не зв'язуватися. Там приїхало кілька мотоциклів і вже двічі сфотографували нашу машину. Нам рекомендують, що краще... Усе, давайте, друзі, нам, на жаль, треба їхати, тому що це не жарти. Ану. Подзвонив хлопець, який щойно тут був. Сказав, що вам справді краще просто зараз поїхати. Щось діється. Усе, ми їдемо. Дякую. До побачення. Ось реальна ситуація, коли охорона вперше сказала швидше тікати. Швидше їхати, тому що багато очей вже фотографували. Нігма. У мене залишилося ще дуже багато питань до цієї жінки. Ми не змогли договорити. Та знайшли підтвердження тому факту, що тут справді проводять ритуали над тілами. Ба більше, увага членів банди ставить під удар не тільки нас. Бо за спілкування з іноземними журналістами тут можуть спитати навіть з могутнього чаклуна Вудо. Ми помітили мотоцикл, який двічі проїхав повз нас. По своїх каналах ми дізналися, що це відомий тут дзвіночок. Так називають стукачів. Він стежить за чужими в районі. Коли після нього під'їхав повністю затонований легковик, і з нього вже почали фотографувати нашу машину. Більше не можна було чекати, бо тут спочатку стріляють, а потім уже розбираються, хто це був і на що приїхав. Коли надходить стільки сигналів, не слухати їх – це зробити цілковиту дурницю. Ми повертаємося в готель, який можна умовно вважати найбезпечнішим місцем у місті. Але наші дослідження Буенавентури на цьому не закінчуються. Дивіться в наступній програмі. Хоч би не обстріляли торі. Ми познайомилися з супергероями Буенавентури. Цей чоловік ризикує своїм життям, щоб вижили інакше. З людьми, які воюють з найнебезпечнішими злочинцями світу. Дуже важко собі уявити, що звичайний священник може протистояти силі і потузі наркокартелів. Але перед нами живий приклад. До мене вже нараз при... Увесь світ знає Колумбію завдяки її неймовірно смачній каві. Це гордість країни і один з її головних продуктів, який щороку приносить у колумбійську скарбницю понад 2 мільярди доларів. Та є в Колумбії іще один грандіозний бізнес, пишатися яким не доводиться. Усі соромляться цього іміджу Пабло Ескобара, кажуть, забудьте про нього. Медельєн – це місто чесних і хороших людей.
І хоч місцевим не до вподоби така слава, факт залишається фактом. Колумбія посідає перше місце в переліку світових постачальників кокаїну. За найскромнішим підрахунком, колумбійські картелі продають його на 4 мільярди доларів щороку. Ми перебуваємо реально в епіцентрі поширення наркотиків по Південній Америці. Ми продовжуємо нашу секретну операцію в одному з найнебезпечніших міст планети – Буенавентурі. Це морські ворота країни і найважливіша стратегічна точка для всіх наркокартелів Південної Америки. Тому за кожен район міста точиться справжня війна кримінальних банд. У Буенавентурі щодня стається по 3-4 вбивства. Головна мета картелів – контроль над морським портом і невеличкими каналами Сарбурі, звідки щоночі виходять човни, набиті тоннами кокаїну. Будь-який сторонній у цих місцях – предмет підвищеної цікавості. Нерідко незвані гості зникають безслідно. Ось реальна ситуація, коли охорона перша сказала швидше втікати. Тут спочатку стріляють, а потім уже розбираються, хто це був і навіщо приїхав. Сьогодні ми побачимо героїв цього міста, які борються з однією з найсильніших мафій світу. І дізнаємось, яка зброя може бути ефективнішою за кулі. У Буенавентурі нема гарантій безпеки. Сікаріо, місцеві наймані вбивці, можуть прийти по будь-кого. Від простого таксиста до іноземного журналіста чи навіть великого чиновника. Але в цьому місті є один чоловік, який готовий без страху зустрічатися особисто навіть з босами наркокартелів і говорити з ними на рівних, при цьому виступаючи проти наркотиків. Його називають супергероєм Буенавентури, єдиним, кому до снаги зупинити війну на вулицях міста. То хто ж цей чоловік, який може протистояти озброєним до зубів бандам? Я зараз дивлюсь на місце, на яке ми приїхали, і може скластися враження, що це якийсь штаб, де ми побачимо військових. Ні, цей чоловік, ризикуючи своїм життям, реально бореться з бандами, і його справді можна назвати супергероєм. Його дуже сильно охороняють, тому що цей чоловік допомагає рятувати десятки і сотні життів у цьому місті. Написано «Присутність Христа, яка трансформує реальність». Тут це дуже-дуже важливо і актуально. Тут дуже багато охорони. Буенос Діас. Буенос. Можна зайти? Так, заходьте. Я саме бачу того чоловіка-супергероя. Буенос Діас, сеньора. Ласкаво просимо у Буенавентуру. Мене звати Дмитро, я з України. Програма «Світ на вибір». Знайомтесь, єпископ Рубен Харамільо Монтоя. Уже понад 5 років він за особистим призначенням Папи Римського посідає найвищий священний сан католицької церкви в Буенавентурі. Але легендою цього міста його зробила не посада, а неймовірне вміння. Ви, як мені відомо, єдиний, хто може звертатися до лідерів банд і домовлятися про мир. Це практично те, що здається неможливим. Є певним мостом, який поєднує протилежні сторони. Міст, який намагається вселяти довіру кожному учаснику, щоб досягти перемир'я. Зазвичай я зустрічаюся з лідерами банд просто тут. Ми це місто так і називаємо. Дім зустрічі. Я бачу біля входу поліцейська машина. Вас серйозно охороняють? Як я знаю, вашому життю не раз погрожували. Так і є. Не всі в цьому місті хочуть миру. Багато хто вирішує все тільки насильством. Тому мене супроводжують 4 поліцейських у цивільному. Вони завжди їдуть зі мною, хоч би куди я рушав. Yes, I have been broadcast so long. Нещодавно на кухні, and I will not get this because my roommate will come home soon and she will sleep and I will not stay in broadcast anymore. Народ, я можна спитати, у вас під сорочкою є бронежилет? So I'm tired and upset. Мені в ньому трохи незручно. Раніше, коли тільки почалися погрози моєму життю, доводилось постійно в ньому ходити. Не скрізь у світі священники змушені так працювати. У Буенавентурі доводиться працювати у дуже небезпечних умовах, тому що тут діють дуже серйозні групи. Because I'm loser. Наркоторговці, повстанці і бойовики. Тут зараз усі говорять про ваш героїчний вчинок на ці новорічні свята. Ви підбили на переговори з лідерами банк і забезпечили мир тут практично на місці. Я зустрічався з лідерами двох основних кримінальних угруповань – Лос-Шотос і Спартан. Вони мені пообіцяли, що на різдвяні свята кровопролиття не буде. І це спрацювало.
І це без перебільшення було дивом, про яке писали всі великі ЗМІ. Ці угруповання кілька років були кровними ворогами. Убивства і перестрілки між ними бували майже щодня. Але завдяки старанням єпископа сталося неможливе. Стрілянина припинилась, невидимі кордони зникли, а члени зустрілись і зіграли дружній футбольний матч. Та, на жаль, щойно скінчилися свята, війна поновилась. Чому вони вас слухаються? Як вам вдається впливати на цих людей? Попри те, що ці люди вважають і вважають, вони ще й дуже віруючі католики. Вони довіряють мені і церкві. Єпископ Харамільо веде мене в місце, яке найбільше охороняється в цьому комплексі. Тут є школа, приміщення для зустрічей і будинок, у якому я живу. Я дивлюся, тут дуже серйозна охорона. Ось колючий дріт, паркан. Тут не проберешся. Це додаткова внутрішня огорожа спеціально для мого дому. Подвійний бар'єр? Скажіть, а що все-таки, на вашу думку, краще захищає? Протягом охорона чи Біблія і хрест? Передусім мене охороняє Бог. Від нього багато залежить. Але враховуючи небезпеку цього міста, особистий захист – це вимушений захід. Бонус'яс, ви не поліцейський, так? Так, ми особисто охорони сеньора Карамілі. Папа Римський особисто говорив з президентом, щоб мені виділили охорону. Коли погрози тільки почали виходити, цю територію взагалі охороняла ціла армія, морська піхота і військові. Запитаю вашу охорону, яка ситуація зараз? Погрози надходять далі. Зараз найсерйозніша небезпека виходить від конфлікту двох угруповань, які ділять територію для вивезення кокаїну. Дякую вам. Продовжимо спілкування у каплиці. Як сталося, що ви стали тут головним бандитів і заразом головною надією людей? Finally, I can sleep at the night. Я просто не міг сидіти, склавши руки. Because it was so hot before. Вбивають мирне населення, викрадають і гвалтують. Me too. I like more when it's cold than too much hot. Будинки, де катували людей і позбувалися тіл таким чином, щоб від людини не лишилося і сліду. Наприклад, подрібнюють тіла, кидають у річку, і це все потім з'їдає риба. Або кидають у яму і заливають бетоном, або взагалі розчиняють тіло в кислоті. Про такі будинки нам вже розповідало багато свідків. Ми навіть знаходили шматки тіл, відрізані голови або трупи без різних кінцівок. Без голови, просто тут, на пляжі. Їх виносило течією на берег. Виходить, тут люди зникають безслідно? Так, на жаль, тут дуже багато людей зникають безвісти. За статистикою, це молоді люди від 15 до 30 років, незалежно від статі. Усе через боротьбу за райони Буенавентури, які звозять наркотики з усієї країни. Жителі цих районів, які належать до банд, пасують кокаїн і відправляють його на човнах в інші країни. За це отримують гроші. І тому точиться боротьба за всі ці рукавиці, затоки. Так, останнім часом основний спосіб переправити кокаїн – це саморобні катери і навіть підводні човни, які складають просто у метрі. Кожен саморобний підводний човен може перевозити від 2 до 5 тонн кокаїну. У Буенавентурі кілограм кокаїну купують за 2 мільйони песо. Після продуктів з продуктів 10 кілограмів.